2016 році смертність серед українських бійців, що проходили і продовжують лікування в лікарні імені Мечникова, дорівнює нулю. Цю приголомшливу статистику повідомляє головний лікар медзакладу Сергій Риженко. Він вкотре висловлює вдячність усім небайдужим донорам, які допомогли врятувати найтяжчих поранених. І відзначає, досягти таких результатів вдалося лише завдяки злагодженості та згуртованості дій медиків, волонтерів, представників місцевої влади тощо. Все это мы обеспечили благодаря собственным ресурсам. Ничего мы не получили из центральных бюджетов. У нас много было на то время и руководителей, которые приезжали и говорили. Ну все, благодаря депутатам городского, областного совета, благодаря волонтерам, благодаря губернатору, всем людям, которые отделились последним, мы смогли провести огромнейшую работу по спасению бойцов, которые поступали в больницу Мечникова с тяжелыми ранениями. У серпні місяці через реанімаційне, травматологічне та нейрохірургічне відділення лікарні Мечникова пройшло понад 40 вояків. І досі четверо з них перебувають у вкрай тяжкому стані. Це хлопці із пораненнями в голову, груди та серце. Щохвилини лікарі борються за спасіння життя 50-річного майора, який 29 серпня отримав страшне осколкове поранення в голову у селищі Опитне. Йому снесло, по суті, всю лобную кость осколком, мелкие осколки были в глубине структур мозга. Наши нейрохирурги целую ночь старались все это извлечь. Получилось. И главное, чтобы он выжил. Пока он на аппарате искусственной вентиляции легких, но дает положительную динамику. Объектив, 27 канал. Українські військові увійшли до Іловайська 18 серпня. Вони змогли взяти під свій контроль більшу частину міста. Але у плани Москви не входило здавати важливий стратегічний пункт. Тому кинули проти українців свої регулярні війська. Так українські військові опинилися у так званому Іловайському котлі. Нашим бійцям запропонували вийти через зелений коридор. Але, як виявилося, із зеленого він став червоним. Під час виходу наших військових розстріляли. З якої сторони? Справа! У цьому пеклі, за офіційними даними, загинуло 366 військовослужбовців, 158 зникло безвісти, 429 – поранено, а 128 – потрапило до полону. З того часу минуло вже 2 роки. Ну, у нас воно в душі, Іловайська трагедія завжди залишиться не задихаючою біллю, біллю загибелі сотень молодих і життєрадісних хлопців, нації, цей цвіт нації, який загинув там в котлі. Загинув із-за незрозумілого командування, незрозумілих ситуацій. І не дай Боже зради командирів, підставивши побратимів загинути в котлі. Микола Фомич, який у зоні АТО керував санітарним автомобілем, на власні очі побачив жахи Іловайського котла. Саме Іловайська трагедія зробила так, що хлопці, ті, що повиходили, вони стали такими, як вам сказати. Вони дякують Богу, що вийшли просто звідти. Вони не хочуть нічого, не бороться ні з ким, нічого. Це просто люди, хоча це герої. Хлопці себе показали за цих 5 днів, ну, просто прекрасно. Офіцери проявилися як офіцери. Хто офіцер, а хто, ну, вибачте на слові, не офіцер просто. Просто треба пам'ятати про цих людей, не треба згадувати про них як якусь трагедію, треба згадувати про героїв. Іловайський котел не залишив байдужим нікого. Рівняни пам'ятають про цю страшну трагедію і не стримують своїх емоцій. Це така трагедія, яка має бути в серці кожного українця і не українця, кожної людини. Не може бути зараз такий час, щоб помирали молоді хлопці, чоловіки, брати, діти. Будемо пам'ятати, значить щось буде. Якщо не будемо пам'ятати, значить все вернеться назад. Це страшна трагедія. Тут говорить немає чого, сама собі за себе говорить. Здали наші хлопці все, м'ясо пушечне. Собі ж немає чого. В знак пошани за загиблими через 2 роки після трагедії на Майдані Незалежності у Рівному пролунав молебень. Воїнів, які життя своє віддали за волю України,
і за відпущення їм усякої крови невільної і невільної. А в пам'ять за вояками запалили символічні лампадки. Наталка Усюрук, Катерина Давидюк, Олег Тарасович. Новини Рівного. У селі Васлов'ївці Застанівського району військовослужбовець 6-ї хвилі мобілізації збив 13-річну дівчинку. Сталася аварія близько 16-ї години. За словами свідків, водій був в нетверезому стані. Наразі дівчинка знаходиться в реанімації в тяжкому стані. 27.08 до нас 19.30 поступила дівчинка. Після ДТП доставлена з Заставнівської центральної районної лікарні. Після автодорожної пригоди з політравмою. На даний час стан дитини залишається важким. Необхідна медична допомога отримана невідкладно. Подальшому буде потрібне відновне тривале лікування. У суботу до храмового свята села 13-річна Оленка фарбувала браму, розповідає її родич. Дитина красила браму, підмальовувала, сиділа, а сусід, який збив, він на шаленій швидкості наїхав. Ну, він, як розказували люди, що от він гасав, що був рев мотора було чути на 400 метрів. А у нас магазин, ну, десь півкілометра знаходиться. І вони чули, як рев, і люди на це звернули увагу, на цей стук прибігли. Люди почали прибігати, всі збіглися, і тоді вони побачили, що машина вже перекинута, і побачили Оленку малу, і ну, вони лишили машину і підбігли до неї, що вона вже лежала і від брами, від фірточки на декілька там метрів просто під колесами, під машиною протягнули. Ілля вже під'їхав на місце, коли дівчинку забрала швидка. Стоїть після того всього, починає кричати, я атошник, я за вас стою кожен раз на границі з автоматом ходжу, що починає, я машину розбив, що ви там, я свою машину в хлам збив, що почав, ну, неліцензурними словами там однаково було, і потім він перед всіма людьми каже, що, бо я до нього почав, що ти, ну, емоції просто були всі на емоціях, а я особливо, ну, бо якби не було, і він мені каже, що тобі шкода, каже, 5 копійок, а то нічого, каже, що я машину каже, розбив. В автівці були також дружина та дочка водія. Чоловік зараз перебуває у військовій прокуратурі і надає свідчення. На даний момент військовослужбовець звільнений з лав Державної прикордонної служби. Ось щодо подальших його, скажімо, долі, вона її буде вирішувати суд. Ми докладемо максимум зусиль до об'єктивного проведення розслідування, і така людина, яка скоює злочини на дорозі, адже сів за кермо не в нетверезому стані, це ти вже автоматично злочинець, повинна понести відповідне покарання, і такій людині не повинно бути будь-яких привілегій. Прикордонники засуджують дії вже колишнього військовослужбовця. Будь-яку допомогу, яка буде потрібна від нас, від прикордонників, даній дитині ми надамо. Зараз, буквально завтра, післязавтра, ми організовуємо збір військовослужбовців, які зможуть сходити в медичний заклад та здати кров для дитини. Ольга Бочулинська, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Першого вересня у курсантів Академії Державної пенітенціарної служби – парад. Цього року у новоствореній академії на базі колишнього юридичного коледжу 6,5 сотень нових студентів. Всього в академії навчаються 1300 курсантів родом з усієї України. Давно хотів поступити в таке русло, мати свої погони, якби, і мати свої права, і знати, що я маю робити в деяких ситуаціях. Я прийшов сюди з братом,
і завжди в місті ми поступали, там гуляли, ну, все робили ми разом. Першокурсникам випускники урочисто передали ключі від знань та привітали їх військові і владці. Це дійсно 1 вересня для нашої академії пенітенціарної служби. Що вам хочу побажати? Ви сьогодні не тільки перший день навчального року починаєте, а багато з вас вдягли вперше в житті на плечі погони. Попереду у вас прийняття військової присяги. Відкрили цьогоріч у виші заочну форму навчання – магістратуру та кафедру психології. Скористалися пільгою при вступі 20 молодих людей – це сироти і діти атовців. Змінилася акредитація академії. Ми стали вищим навчальним закладом на рівні з такими престижними навчальними закладами, як Харківський університет Ярослава Мудрого, академія Міністерства внутрішніх справ України. Тобто ми вже в їхній когорті. В академії ще планують створити спеціалізовану вчену раду, відкрити військову кафедру та водійські курси. Та працюють над створенням новітнього для України факультету пробації, який навчатиме спеціалістів, що займаються попередженням рецидиву злочинців. На Дніпропетровщині розпочалася підготовка до масштабного соціального проєкту «Ігри героїв». Розроблений за ініціативи київських волонтерів та підтриманий Дніпропетровською облдержадміністрацією, він передбачає фізичну реабілітацію людей з обмеженими фізичними можливостями та бійців АТО, які отримали інвалідність на війні. Учасники із Дніпра, Кривого Рогу та Кам'янського вже провели своє перше відкрите тренування. От Дніпропетровської області на сьогоднішній день в першій тренуванні участвують 15 чоловік, із них 7 ребят знаходяться на колясках. І далі ми будемо дивитися, є ли у них можливості участвувати в цьому проєкті, хватить ли у них сил, розрішать ли їм медики в дальнішому приймати участь в соревнованнях. На жаль, навіть не кожне місто, не кажучи вже про кожен спортивний зал, може похвалитися доступністю для інвалідів. А поміж тим, як показує досвід, вони мають надпотужне бажання тренуватися і долати складнощі, пов'язані зі своїми захворюваннями чи пораненнями. Межі ніяких фізичних я зараз не відчуваю. Можливо, десь щось там частково там пов'язане з ногою, але реально трохи тренувань, трохи занять і всі там фізичні навантаження, ті, що може робити звичайна людина, не з інвалідністю, я також можу робити. Тобто всі якісь обмеження в людей тільки в голові. Ми повинні підняти їхній бойовий дух і максимально приложити усилля для того, щоб вони стали більш сильні, більш виносливі. Ну, опять-таки, на наші плечі попадає велика нагрузка того, що ми повинні підтримати ще і дати їм психологічну допомогу. Задача стоїть не з легких, але ребята насправді как бы, дуже молодці, позитивно настроєні. Ігри героїв вже пройшли у Києві і у Харкові. У нашому місті вони заплановані на 29 жовтня. Тож в учасників попереду ще 2 місяці інтенсивних тренувань та роботи над собою. Об'єктив, 27 канал. Війна забирає найкращих. Рівнянин Олександр Васюк добровольцем пішов на схід захищати країну. Там служив більше року 54-й окремій механізованій бригаді Збройних сил України. Та навіть отримав військове звання старшого солдата. Та от тільки повернутися додому йому не судилося. 19 серпня в зоні АТО біля міста Бахмут Донецької області, будучи в танку, потрапив під обстріл. В результаті 60% опіків тіла. Попри намагання медиків, бійця не врятували. Помер в шпиталі 29 серпня. Наступного дня йому мало виповнитись 51 рік. Основне його було покликання туди йти. Це, він казав, туди мають йти зрілі, досвідчені чоловіки, які вже служили, які трошки стикнулися з військовою службою, а не молоді юнаки, тому що це війна. І у всьому, що сталося, ми звинувачуємо тільки цю кляту війну, яка, на жаль, іде в нашій державі. На церемонію прощання з бійцем прийшли більше сотні рівнян. Тут і рідні, друзі та побратими. З болем у серці Роман Онищук пригадує свого товариша та їх перший день знайомства. В учебці тут, в Рівному, на полігоні, нас призвали разом в один день. Так і познайомились. А вже як на бойових, то нас вже, як злагоджено нас було, ми їздили по полігонах. Так ми як разом так якось зійшлися, ми троє були з одного міста. Четвертий нас заряджаючий був другий. Так. Ми так і держались в курсі якось.
Про героїзм та мужність рівнянина, якого товариші називали дядя Саша, беззупинно розповідає його перший командир. Він надійний, добрий чоловік, на якого можна покластись. І з перших ж днів він себе дуже гарно проявив. По-перше, був дуже відповідальний. По-друге, завжди якби визивався добровольцем, навіть якісь невеличкі, маленькі задачі, він завжди просився першим. Тож сьогодні Рівне попрощалося ще з одним героєм, який віддав своє життя за цілісність та суверенність нашої країни. Інеса Пославська, Роман Мельничук. Новини Рівного. Бульвар Петлюри, що в Тернополі на Сонячному масиві, капітально відремонтували. Раніше тут не було вуличного освітлення, пішохідних, велосипедних доріжок. А тепер все це тут облаштували. Окрім того, на бульварі з'явилося два дитячі майданчики та спортивна зона. Чесно кажучи, скільки разів був тут, ніколи не бачив стільки дітей, як сьогодні. Ну, я як в мурах, просто стільки малечі, батьки. Думаю, що це буде чергова така зона громадського відпочинку, громадського простору, де люди будуть мати можливість вільний час від навчання, від роботи прийти відпочити, провести гарний час. Тобто та політика, яка була закладена, щоб кожен житловий район мав свою зону громадського простору для відкритого відпочинку, вона продовжує втілюватися. Відновлення бульвару тривало ще з весни. Окрім самого майданчику на бульварі Петлюри, зробили заміну електро- та водомереж, проклали доріжки до сусідніх будинків. Ми вже мера подякували, сказали йому дякую за таке гарне, насичене життя для наших дітей. Чи сподівалися, що нарешті зроблять тут такий гарний? Ну, дуже хотілося. Єдине, що хочеться, щоб трошки ще було більше зелені. От, щоб ще насадили. То мрія моя і моїх дітей. Дуже гарні. Я рада, що сюди це построїли. Що тобі тут найбільше сподобалось? О, дитячі качельки, тренажери. Він дуже гарний, вже тепер буде де гуляти. Так, особливо з Каріниною сестрою. А чому? Сестричка маленька? Вона до 7 років. Другий клас, і вона хоче завжди, щоб ми з нею гуляли. І вона завжди просить, тільки ми сідаємо на качелі, вона зразу йде до нас і виганяє когось. Тепер буде дуже багато качелі. Так. І буде де посидіти. Не посміє вигнати. Загальна проєктна вартість відновлення бульвару – понад 7 мільйонів гривень. У суму вклалися, частину грошей навіть вдалося зекономити, каже Сергій Надал. У Чернівецькій області є своя Говерла. Найвища вершина нашого краю – гора Яровиця, висотою 1574 метри. Вона знаходиться в Путильському районі. У суботу співробітники різних відділів Чернівецької обласної державної адміністрації встановили на ній жовто-блакитний прапор. Разом з ними подорожувала знімальна група ТРК «Чернівці». Виїжджали з Чернівців о 6 ранку, перша зупинка – перевал Шурдин. Наближається осінь, і це вже помітно. В селятині туристів попросили вийти з автобуса і трошки зачекати на місцевий транспорт. Приїхало дві автівки – УАЗ, в якій посадили жінок та дітей, і ЗІЛ, в кузові якого з нервовими усмішками, але на запашному сіні, розмістилися усі решта. Перша зупинка – водоспад Гук-Сучавський. Його висота 5 метрів, він вважається найбільш потужним у Чернівецькій області. Особливо видовищний під час дощів чи інтенсивного танення снігу. Хтось милувався згори, хтось хлюпався безпосередньо в воді. До наступної цікавинки 9 кілометрів. Якщо ви вважаєте, що в Чернівцях або деінде погані дороги, ви ніколи не їхали в кузові ЗІЛу по гірським шляхам. Каміння, ями, горби, гілки дерев і ще величезна купа решти приємностей зробили цю подорож дійсно незабутньою. Частина цієї дороги проходить прямо по кордону. Оці стовпчики ліворуч з колючим дротом – це український державний кордон з Румунією. Дорога змусила показувати ще один дивовиж – як ЗІЛу розминутися з джипом на клапті землі шириною трохи більше 3 метрів. Чим вище піднімалися, тим більше краєвидів показували Карпати. Ой,
Кінцева зупинка цього автошляху – гора Томнатик. Її висота – 1566 метрів. Тут розташована закинута радіолокаційна база радянської оборонної промисловості. Про неї ми розкажемо в окремому сюжеті. Поки що усі учасники проходять необхідний інструктаж для того, щоб розпочати сходження на гору Яровиця, присвячене 25-й річниці незалежності України. Найменшим учасникам – по 6-7 рочків, найстаршим – біля 60. Усю групу супроводжували члени Федерації спортивного туризму. Саме вони розказали основні правила безпеки. Правила прості, а саме – не обганяти лідера, про будь-які проблеми повідомляти йому ж, іти помірним темпом, не відставати, а якщо відстаєш – кричи. Спустившись з Томнатика, проходимо по одноіменному хребту. Тут вільно пасуться коні, а оця колиба є прихистком вівчарів у погану погоду, яка, до речі, тут не рідкість. Прапор несли по черзі. Підйом на саму гору починається десь через годину ходу. До речі, в горах відстань вимірюють як кілометрами, так і часом, який витрачаєш на їх проходження. Привіт! Так, зйомки, Руслан. Слава Україні! Набір висоти від хребта Томнатик до вершини Яровиця не дуже великий, менше 100 метрів, але дуже крутий. Тому тим, хто не відчуває у собі сил, запропонували залишитися внизу, втім бажаючих не знайшлося. Тож потроху, помаленьку, але метр за метром висоту взяли усі. Дуже чудово, я пихтіла як той потяг, було складно, але друга вершина... Мені дуже сподобалася наша зустріч. Після того, як відхекалися, почали озиратися і роздивлятися. Тут встановлено пам'ятну плиту на честь 80-річчя Буковинського віча, хрест за традицією слов'янських горян і відтепер аж два українських прапора. Ідея виникла така, що чому всі йдуть на Говерлу, а не йдуть на найвищу вершину Буковинських Карпат. Ми подумали і вирішили зробити це сходження. На вершині після коротенького привітання організаторів сходження розбрелися, хто з якою метою. Робити неймовірні фотографії себе на фоні карпатських краєвидів. Їсти прямо з кущів екологічно чисті афини, так гуцули називають чорниці. Насолоджуватися велетенськими кулями сусіднього Томнатику та й просто дихати кришталевим повітрям у променях сідаючого сонця. Це перший раз сходження на цю вершину. Дуже задоволені. Взагалі перший раз на Опутилівському районі і враження переповнюють, якщо чесно, супер. Супер. Це просто потрясаюче, надзвичайно сильні, яскраві враження. Тим більше стоїть надзвичайно гарна погода. І безумовно, от вся країна святкує 25-річчя, власне, її день народження, і, знаєте, в такій гарній сердечній компанії піднятися на, ну, скажімо, на найвищу гору наших Буковинських Карпат – це надзвичайно потужні враження. Як виявилося, сходження на вершину, найвищу вершину Чернівецької області, не таке вже і складне. Тож, будь ласка, робіть це якомога частіше, виходьте зі своїх квартир і приїжджайте сюди, у Буковинські Карпати. Надія Величко, Руслан Коков, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Во всеукраинской открытой регате крейсерских яхт на Кубок Черного моря 2016 приняли участие 37 бортов, на каждом из которых, в зависимости от класса судна, от 4 до 10 человек экипажа. Для каждого из яхтсменов гонки, учитывая погоду, стали серьезным испытанием. Регата, как уже неоднократно говорили, проходила в очень интересных условиях. Погодных условиях прежде всего. Это были и штормовые условия, и условия штилевые, что дало возможность гонщикам показать все свои возможности и полностью всю свою квалификацию. Было много свежего ветра. Обычно в это время в августе, в конце августа в Одессе достаточно жаркая, тихая погода. В этом году, можно сказать, нам повезло. Ветра было много. Вот, и поэтому все участники, глядя прогноз, старались подготовиться, максимально мобилизоваться, настроить матчасть на свежий ветер.
Вот, ну и все получили максимальное удовольствие от гонок. И участники, и болельщики во время гонок могли оценить те инновации, которые организаторы внедрили на регате впервые благодаря партнерству с телекоммуникационной компанией TNET и LiveCell. Это трансляция в режиме онлайн, а также применение международной системы ORC для подсчетов результатов состязаний. Система действительно достаточно справедливая, позволяет уровня шансы разных ват и разных яхт с разных именно характеристик, размеров. Каждый капитан своей яхты должен досконально изучить эту систему, понять, как она работает, как оптимизировать гоночный балл для того, чтобы достигать наилучших результатов. После долгих подсчетов судьи определили победителей регаты. Это финишный протокол, который является официальным документом парусной регаты. Согласно этого протокола у нас победитель в дивизионе А Сергей Киселев, это яхта «Одиссей». В дивизионе Б яхта «Луна», капитан Юриков Басюк. И в дивизионе «Биг Бот» первое место занял капитан яхты «Маэстро» Олег Сташкевич. И в дивизионе «Фри» Олег Бажанов, капитан яхты «Ангел». Долари, звичайно, зберігають. В гривні, напевно, якось не дуже надійно. Чого? Ну, курс дуже ненадійний. Ну, як люди можуть бути впевнені? Як сьогодні одна ціна на валюту, завтра інша ціна. Краще зберігати в якійсь певнішій валюті, ніж в гривні. На жаль, так. Це сумно, якщо чесно. У мене їх практично нет, но в основному в гривні. Гривні? Да. Ви довіряєте? Довіряю. А ще більше довіряю дітям, які живуть за границею. Тільки гривні. Ви довіряєте гривні? Відносно. А в якій ще валюті зберігаєте? Більше в жодних, тільки гривні. Мене чоловік заощаджує. Валюті чоловік зберігає. В якій? Ну, напевно, в іноземній. Точно не в гривні. Люблю Україну і дуже хочу, щоб ми дожили до того часу і не через 20 років, щоб ми могли зберігати гроші в українській валюті, в гривні і тішилися від того, що є якась стабільність і позитивний розвиток нашої валюти. Плохо, що вона нестабільна. Це дуже плохо. Нам не подобається. Купити за неї практично нічого невозможно в наше время, в нашій країні тим більше. Нечего тут думать. Надо посмотреть на курс, ответ готов. Мне кажется, если она станет больше, чем 50, то ее пора менять. Курс доллара нестабильный, поэтому у нас гривна вечно то опускается, то поднимается. За 25 лет мы чего добились? Гривна падает, все удовольствие. Цены поднимаются, все дорожает. Она стабильно падает. Слабая валюта. Ну, что вам сказать о стабильности валюты? У них не было другого выбора, им пришлось обвалить ее втрое, потому что бюджет не совладал бы во время войны с этим. Это как бы понятному каждому разумному человеку. В жизни все бывает, все надо пережить. На деньги смотрят не на внешний вид, а деньги-то есть деньги. Они должны работать, и как они, чем их больше, тем лучше.